Відділення інтенсивної терапії для новонароджених Тернопільської обласної дитячої лікарні має знаходитися на другому поверсі неонатального корпусу. Проте зараз там лікувати новонароджених неможливо. Ще 4 роки тому у відділенні розпочали капітальний ремонт. З тих пір встановили двері, відремонтували стіни, підлогу, але до завершення реконструкції ще дуже далеко. За проектами, це мало бути нове сучасне відділення європейського рівня. Новонароджені зараз знаходяться поряд із дорослішими дітьми. Відділення інтенсивної терапії діє на базі великої реанімації. І тут, звичайно, потребує ремонту, але складається так, що ми не маємо змоги зараз тут ні ремонтних робіт проводити, ні на другому поверсі також у реанімації новонароджених не проходять ремонтні роботи, тому що нема фінансування, не прийнятий бюджет, і тому дуже великі складнощі. Але така ситуація тривати довго не може, тому що при невиділенні коштів ми просто не в змозі будемо надавати новонародженим повноцінну медичну допомогу. І електрика, і подача кисню у палатах, де зараз знаходяться новонароджені, працює ще з моменту відкриття лікарні. Прогнозувати, скільки ще часу зможуть допомагати малечі у цих умовах, лікарі не беруться. Аналогічного приміщення, куди б ще могло переїхати відділення інтенсивної терапії, немає, наголошують медики. Усе це працює з 1986 року, коли введена була в дію ця лікарня. Розумієте, і зараз тут ми не можемо, тому що це дійсно відділення, де в кожній палаті підведений кисень, і це дійсно приміщення, які можуть надавати новонародженим дітям допомогу. Іншого у нас в лікарні ми не в стані винайти щось інше. Ще одна проблема лікарні – єдиний реанімобіль для новонароджених, який привозить дітей з районних пологових будинків. У відділенні інтенсивної терапії єдиний цей реанімобіль. Автомобілю вже 17-й рік. По всіх уже параметрах, працюючи щоденно, він вичерпав всякий ресурс. Практично уже ремонту не підлягає.